Домашні улюбленці – це безкінечне джерело любові, але і невичерпне джерело проблем. Ми їх, звичайно, любимо, але деколи вони добряче псують нам настрій. Сьогодні ми вчимося купати собак. Що робити? Оберіть правильний шампунь. Спочатку підберіть в зоомагазині або ветеринарній аптеці спеціальний шампунь для собак. Існують навіть від блох та кліщів, а також для кожного типу шерсті і породи. Якщо у вас недостатньо грошей на спеціальні прибамбаси для спа, а купати тваринку треба, спробуйте скористатися шампунем для дітей. Краще обирати той, в якому майже немає запаху. Адже у собаки все ж таки нюх в рази краще, ніж у людей, і їй може стати не дуже комфортно. Що робити? Дійте, мийте. Покладіть простий гумовий килимок на дно ванни, щоб лапи вашого вихованця не ковзали. Налаштуйте воду так, щоб вона була теплою, але не гарячою, не вище 35 градусів. Тепер можна поливати вашого волохатого друга водою. Уникайте мочити голову, а тим більше вуха, які краще закрити ватними тампонами. Заздалегідь збирайте шампунь у піну і саме піну, а не шампунь, нанесіть на шерсть собаки. Втирати її не слід, оскільки миючі засоби сушать шкіру, а вона у собак і так доволі суха. Змийте піну водою. Бажано після водної процедури не давати їй лежати, а поводити її на повідку та дати обсохнути. Якщо хочете, то можете навіть обсушити собаку феном. Що робити? Не перестарайтеся! Купати собаку кожного дня не варто. Ваш улюбленець не потребує купання після кожної прогулянки. Повернулися з вулиці – промийте лапи проточною водою. Цього буде достатньо. Мити лапи собаку потрібно привчати одразу, як ви почали виводити його на прогулянки. Взагалі, частота миття залежить від породи, пори року і умов, в яких собака утримується. Взимку, коли немає пилу, собак достатньо купати раз на 2-3 місяці. Влітку, коли пилу більше. Собаку миють кожен місяць, а в спекотні сухі пилові місяці – два рази на місяць. Але не частіше. Ветеринари попереджують, надмірне купання може викликати у собаки надмірну сухість шерсті, ламкість та різні шкірні захворювання. Що робити? Уникайте помилок. Будь-якому власнику собаки потрібно знати не тільки, як можна мити собаку, а й в яких випадках її взагалі не можна купати. А не можна купати її протягом 2 тижнів після щеплень, протягом 3 днів після обробки від блох. Не рекомендується мити вагітну собаку засобами від блох. Не можна мити улюбленців, які хворі на серйозні захворювання. Пам'ятайте наші поради, і ваш домашній улюбленець буде приносити вам тільки щастя, а купання стане для вас звичайною справою.